Мистецтво завжди було дзеркалом, що відображає епоху. Майстри різних часів, культури, країн створили безліч стилів і образів, які змінювали не тільки саме мистецтво, а й світ. Мистецтвознавство дозволяє поглянути на мистецтво під іншим, куди більш широким кутом. Школа іскусствоведів – це альтернативний образовательний проєкт в області іскусства і культури. Школа предназначена для людей, которые интересуются историей, этапами развития и формирования различных стилей. В программе обучения знакомство со всемирными произведениями в области живописи, скульптуры, архитектуры, музыки и многое другое. Авторские методики и удобная система обучения помогают нашим слушателям не просто увидеть и услышать информацию, но и систематизировать ее так, что появляется общее видение и представление происходящих событий в области искусства. Наши преподаватели-эксперты дают возможность буквально присутствия в каждой исторической эпохе, и это является важным фактором усвоения и запоминания информации. Створена Юлією Тарасенко школа мистецтвознавців – це закладка фундаменту знань, які необхідні сучасній людині, незалежно від того, яку професію вона обрала. Це ті знання, які роблять її людиною-творцем, яка вміє мислити, розвиватися і йти вперед.